студії Мар'яна Басалига, вітаю. 10 тисяч гривень матеріальної допомоги надасть Майданська сільська рада багатодітній сім'ї, будинок якої згорів під час пожежі 4 вересня у селі Новій Гуті. Про це сьогодні повідомила сільська голова Марія Зелінська. В яких умовах та де проживає родина з 9 осіб, серед яких 5 дітей, сьогодні бачила Галина Марійчин. Згоріло все, дитяче все. Все, що було в хаті, то все згоріло. Нічого не лишилося, голі стін. Тетяна Моторина показує, що залишилося від будинку після пожежі. Ми все рано зібрали, поїхали на роботу. Тут я дзвоню, мені донька, мама, викликай пожежну, бо горить хата. Коли вже приїхала додому, то вже було взагалі, вже половина згоріла. В її кімнаті нічого не можна було врятувати, бо то дуже сильно горіло. Що в мене там трохи лишилось, ну то лише стіни лишилися. І все, більше нічого. Сусідка сім'ї Надія Васильєва розповідає про події того дня. Дочка прийшла з сином до Галі в гості, Галя зробила каву, відійшли отут поруч на столики, присіли каву пити і моментом побачили, що йде чорний дим з хати. Підбігли туди, бо хотіли виключити з розетки, там була включена плитка електрична, але вже не встигли. Моментом все спалахнуло, пішов чорний дим і телевізор, так зрозуміли, що вистрілив телевізор. Зараз сім'я з 9 осіб мешкає навпроти. З 3 кімнат, що є у будинку, живуть тільки в одній, бо в інших прогнила підлога та завівся грибок, розповідає Тетяна Моторина. У кухні ночують дочка Галина з 5 дітьми. Також, каже жінка, небайдужі передають речі для родини. З бюджету Майданської сільської ради сім'ї виділили матеріальну допомогу, розповідає сільська голова Марія Зелінська. 6 вересня в нас було чергове засідання сесії. Ми спрямували з сільського бюджету 10 тисяч гривень допомоги. Згідно оформили всі документи, згідно цієї довідки з пожежної частини. Депутати дали згоду пройтися по виборчих округах і збирати кошти на допомогу цій сім'ї. Так що депутати на протязі цього тижня працюють, збирають кошти. Кожен передасть її власнику будинку матері Моториній Тетяні. Директор Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Тисменської районної державної адміністрації Сергій Крульковський каже, що вчора приїжджали до цієї сім'ї. Обговорили з бабусею, мамою Галини, бабусею цих дітей, що б вони планували. Вони планують будувати на тому самому подвір'ю з правої сторони хату. Я особисто вважаю, що добре би було, щоб житло купити цим дітям і бажано десь купити саме десь в селі, не на хуторі. На даний час будемо відновлювати документи. Всі документи згоріли під час пожежі, від паспортів до свідоцтв про народження, посвідчення багатодітних і всі документи, які вони мали на будинок. Також у понеділок, 9 вересня, голова обласної державної адміністрації Денис Шмигаль дав доручення допомогти цій родині. Багатодітна сім'я лишилась без, фактично, без можливості, де жити, хата згоріла. Ми казали, там сільська рада виділила 10 тисяч, дали житло, будинок поруч, якийсь там пустував. Наша задача зараз, прохання до департаменту соцполітики, зв'язатися з сільською радою і переговорити, по-перше, які там причини, наслідки і яка допомога може бути від обласної державної адміністрації, від департаменту по цьому випадку. Галина Марійчин, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Прикарпаття. Згоріло все. При Білоберізькому ліцеї, який цьогоріч став опорною школою, запрацює пришкільний інтернат. На цей період тут очікують і на додатковий шкільний автобус. Наразі 32 учнів з навколишніх сіл довозять лише одним. Про це вчора розповіла директорка ліцею Марія Дудидра. Як проходить навчання в опорному ліцеї Білоберізької громади та на які зміни тут очікують, дізнавалась Тетяна Куліковська. Мені подобається ходити до школи. Після уроків будемо грати, там треба складати вежу. Вчителька 2 класу Ярослава Павлюк говорить, що після того, як ліцей став опорною школою, для початкових класів довезли дидактичний матеріал, що полегшило роботу вчителів. Дали сканер, комп'ютер, ноутбук. Безліч такого, кажу, є і ляльковий театр пальчиковий, є роздатковий матеріал з математики, з української мови. Також годинник, який нам допомагає зараз вивчати годину, переставний.
і безліч навіть є муляжі фруктів, які ми використовуємо на українській мові, описуємо. Також є конструктори, за допомогою яких ми складаємо різні ситуації, навіть розігруємо дні народження, складаємо тортики. Це є в другому класі. Каріна Монарха навчається у 10 класі. Розповідає, що живе в іншому селі, тому до ліцею їздить шкільним автобусом. Я з села Барвінково. Шкільний автобус рано приїхає на остановку і забирає нас до школи, і після уроків також забирає дітей, відвозить. Стало багато додаткових матеріалів і набагато стало легше, так як різні формули нам можуть показувати за допомогою різних предметів. І стало набагато цікавіше, коли вчитель не просто говорить, а може показати. Оксана Князька працює вчителькою хімії 50 років. Каже, що цього навчального року для проведення практичних занять є усі необхідні прилади. І набір реактивів, колекції, посуд, штативи, дошка, мультимедійна для інтерактивна дошка. Називається практичні вміння і навики. Теоретично пояснити – це не те, що виконувати практично. Ми маємо і практичні роботи, всі реактиви є. У Білоборізькому ліцеї навчається 170 дітей. Це на 14 учнів більше, ніж минулого року, розповідає директорка ліцею Марія Дудидра. За її словами, зараз у школі є й одна дитина з інклюзією. У нас навчаються учні із Білоберізької громади і з сусіднього району. Звідти вже до нас доїжджають 32 дітей. У нас є шкільний автобус, але у нас є потреба в іншому ще автобусі, щоб розрузити даний маршрут. Нам виділили, ми вже знаємо, що виділили ще один автобус. І чекаємо, що в нас будуть два маршрути. Один буде йти на Ростоки, інший – на початок нашої об'єднаної територіальної громади. Опорна школа Білоборізької громади має три філії, які розташовані на відстані 3-5 кілометрів від ліцею. За словами начальниці відділу освіти Білоборізької ОТГ Галини Дмитроняк, в громаді створили пришкільний інтернат, у якому поки триває ремонт. Це є особливість нашого навчального закладу. Тут з понеділка по п'ятницю живуть учні 5-11 класів. Цього року зроблено капітальний ремонт цього будинку, і вони мають можливість проживати з понеділка по п'ятницю. Відповідно, є самопідготовка, учні можуть виконують домашні завдання, і їм створені умови, можливо, я не скажу без перебільшення, напевно, ідентичні до домашніх умов. Там і є душова кімната, є і санвузол відповідний, і харчування організоване. Тетяна Куліковська, Олег Головашкін. Новини на Суспільному. Прикарпаття. На Снятинщині водій вантажівки на смерть збив пішохода. Дорожньо-транспортна пригода сталася сьогодні близько 5:30 на автодорозі Н-10 Стрий-Чернівці-Мамалига у селі Устя. Про це телефоном розповіла речниця обласної поліції Христина Максимчак. За попередню інформацію, 46-річний мешканець Львівської області, керуючи автомобілем Рено Преміум, здійснив наїзд на 49-річного мешканця району. Останній переходив дорогу у невстановленому місці. В результаті аварії пішохід від отриманих травм загинув на місці події. Водій тверезий. За цим фактом розпочато кримінальне провадження. У міській асоціації учасників АТО новий керівник. Відтепер її очолюватиме один із засновників Андрій Долик. Таке рішення ухвалили вчора на зборах членів громадського об'єднання. Нагадаю, до цього головою асоціації був Ігор Синяк. Ігор Васильович Синяк попросив зняти з нього обов'язки керівника в зв'язку з тим, що стан здоров'я йому зараз на сьогоднішній день не дозволяє далі провадити громадську діяльність, йому треба зайнятися своїм здоров'ям, тому його відставку прийняли, ну і відповідно, оскільки вже були присутні члени правління, то провели збори, ну і була запропонована моя кандидатура. Будемо продовжувати далі ту роботу, яку вже напрацьовано. Будемо працювати далі по тих проєктах, по соціуму, по житлу воїнам АТО. Будемо впроваджувати деякі нові проєкти. Ну, це вже з часом згодом поглиблювати співпрацю з міською владою, а також з новопризначеною обласною владою. Всеукраїнський марш за права тварин в Івано-Франківську відбудеться цієї неділі уже втретє. Про його цьогорічні вимоги учасники розповіли сьогодні на прес-конференції. Докладніше Ірина Андріїв.
Згідно американської статистики, від 50 до 70% серійних вбивць починали свої дії із знущання над тваринами. Психологиня Ольга Кукло каже, що тварина є посередником у домашньому насильстві. Інколи насильник може через тварину просто залякувати своїх співмешканців, дружину або жінку. По типу, подивись, що я зробив з твариною, таке може чекати тебе. Другий момент, інколи вони це роблять через ревнощі, щоб завдати болю. Якщо дитина чи дружина дуже прив'язана до тварини, наносячи тілесні ушкодження тварині, кривдник таким чином завдає психологічного тиску і болю жертві. Олег Андрухів, як юрист, каже, що за жорстоке поводження з тваринами люди повинні відповідати. Особисто для мене це відстоєння і підняття якраз рівня правової культури на всіх рівнях по відношенню до тварини. Що тварина не має голодати, тварину не можна бити. Якщо ти вважаєш, що ти вмієш приручити песика, б'ючи його, ну піди в ліс, приручи ведмедя таким методом, якщо ти вважаєш себе дресирувальником вищого рівня. У 2018 році Івано-Франківськ відмовився від цирку за участю тварин. Цьогоріч вимоги зоозахисників розширилися, каже Олена Біла. Заборона дельфінаріїв, це заборона притравочних станцій, які в нас є на території нашої області, вони є нелегальні. Тобто це люди, які постійно змінюють свої місця розташування і займаються цією притравкою. Далі це відмова від використання живих тварин для тестування косметики, парфумерії, розвиток реабілітації тварин, центрів утримання тварин, що постраждали від людини та їх діяльності. Минулого року у марші за права тварин взяло участь 20 міст. У Івано-Франківську учасники прийшли зі своїми домашніми улюбленцями, з якими пройшлися вулицею Незалежності. Ірина Андріїв, Оксана Василик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Презентація книги «Жовтий закон» Сергія Рибницького відбудеться сьогодні в книгарні «Є» в Івано-Франківську. Початок о 18-й годині. Більше про книгу розповів координатор подій книгарні «Є» Василь Кімейчук. Це соціальна антиутопія про недалеке майбутнє України, звісно ж, де в столиці відбувається теракт, на вулицях панує хаос, анархія, і головні герої, там декілька сучасних ліній, які переплітаються в одну згодом. Велопробіг, екскурсії містом, чаювання та джаз-вечірка. В Івано-Франківську відбудеться фестиваль «Ретро-круїз». Організаторка заходу Маріанна Факас сьогодні розповіла, що для учасників є дрес-код – стиль 30-40-х років минулого століття. Для участі в ретро-круїзі необхідно зареєструватися та оплатити свою участь. 28 вересня свято пройде в нас в форматі велопараду з урочистим чаюванням та вечірньою вечіркою, на які ми також будемо визначати та нагороджувати найкращий жіночий образ ретро-круїзу та найкращий чоловічий образ ретро-круїзу для Івано-Франківська. Діти до 12 років та пенсіонери, для них вхід вільний. Наголошуємо, що це сімейне свято і ми чекаємо на вас. Фестиваль «Ретро-круїз» заснований в 2011 році. Попередні роки він двічі на рік проходив у Києві. В 2016-му захід відбувся в Одесі. Це всі новини на цю годину. В студії для вас працювала Мар'яна Басалига. Наступний випуск новин в ефірі о 19-й годині. На все добре.